Нам важливо говорити про те, що Україна сучасна, Україна модна, про те, що подивіться, як наша дизайнерська думка на основі нашої ідентичності може рухатися далі. Немає стратегічного розуміння у бізнесу, що може дати культура, а в культури немає розуміння, що може дати бізнес. Якщо ми, як громадяни, не будемо підтримувати свою культуру, свою ідентичність, то завтра, на жаль, доведеться користуватись великими культурами наших ворогів. Як ви будете бізнесменам пояснювати, чому мистецтво важливе? Доброго дня, шановні друзі! Щиро вітаю всіх. Мене звати Наталія Кривда. Я професорка університету Шевченка і голова наглядової ради Українського культурного фонду. Сьогодні ми говоримо про культуру України, про українську культуру і її переосмислення в надскладних умовах. Ми знаходимося з вами в клубі лідерів бізнесу, в SEO-клабі, і будемо говорити з надзвичайно цікавими людьми. Дозвольте мені представити моїх співрозмовників. Алім Алієв, політолог, заступник директора Українського інституту при МЗС України, діяч і дієвець культури багато років. З не меншою радістю представляю Максима Вітика, геолога, топ-менеджера, художника, людину, яка не тільки теоретично, а й практично докладається до переосмислення української культури. Марія Гаврилюк, співзасновниця бренду «Гуня», у якої сучасної української дівчини чи жінки нема мрії отримати щось, купити щось в «Гуні», або вже є, або ми всі мріємо про це. Марія, переосмислення культури. От як ви з цим працюєте? Як упакувати в фольклорну форму, якщо я помиляюся в термінах, ви мене поправите, як упакувати в фольклорну форму, як працюючи з дуже зрозумілою традиційною художньою мовою, говорити про найглибинніші сенси, екзистенційні сенси. Як вам це вдається? Так, і я можу сказати, що, напевно, основа нашої роботи, це повага до цих сенсів, коли ми починаємо їх з вивчення, починаємо з пошуку, починаємо з таким дуже тендітним відношенням, і це є основним фундаментом, і це, мені здається, те, що дуже важливо підкреслювати, тому що не всі так роблять. Як нам це вдається? Я думаю, що це творення нових сенсів на основі нашої культури. Тому що те, про що говорить Гуня, це все ж таки вже інший трошечки меседж. Нам важливо говорити про те, що Україна сучасна, про те, що Україна модна, про те, що подивіться, як наша дизайнерська думка на основі нашої ідентичності може рухатися далі. І ось це може рухатися далі, ось це вміння переосмислити, вже знайти якісь рішення, які якби вимагає від нас сьогодення, тобто не копіювати те, що було до цього, а бачити, як ми можемо робити щось нове на базі української культури. Це, напевно, те, чим ми займаємося, напевно, те, що нам вдається, що нас дуже сильно драйвить, тому що ми бачимо в українській культурі шалений потенціал. І часто дуже з Наташою говоримо про те, що ми для себе щиро, абсолютно українську культуру відкрили зовсім нещодавно, тому що те, чого нас вивчали в школі, в університеті, це було дуже спотворено. І зрозуміло, чому воно було спотворено, тому що це були наслідки Радянського Союзу, який прививав нам думку меншовартості, що українське – це щось дуже примітивне. І в момент, коли ми вже в абсолютно дорослому, свідомому віці почали занурюватися самостійно, почали для себе це відкривати, ми зрозуміли, що це і правда дуже сильне дає нам голос. Я можу також підтримати цю тезу, що коли ми мовчимо, говорить хтось інший. І тому там українські художники приписуються іншим країнам. І ось це право голосу, я розумію, що ми якби працюємо, ми вже переходимо десь з культурної сфери в дизайнерську, але тим не менше, ми завжди говоримо про те, що подивіться, це все українське, це все створено українськими майстрами на базі наших технологій, але воно сучасне, воно претендує на голос, і воно створює оцю унікальність, яка відрізняє нас від інших, що є точно приводом дивитися, споглядати, шукати, і що дуже важливо. Оця інакшість – це для нас ключове. Дякую. Ми повернемося до інакшості, повернемося до
українськості. Не відпускає мене тема, чому тільки, коли ми говоримо про українську культуру, тільки українська історія, кримська-татарська, гагаузька, польська, болгарська. Можливо, це теж перспектива вашого розвитку. Я ще запитаю про це. У нас є колекція про Крим. Прекрасно. Так. Бачите, як ми суголосні. Але хотіла би, знаєте, як почати говорити, це, власне, культурно-креативні індустрії. Да? Культура не нахлібник. Алім говорить, що культура сприймалася як розвага і декорація, те, що створює декоративні якісь речі. Ні, говоримо ми, це поле, де живуть і народжуються сенси, але є ця бізнес-складова. Пан Максим – член SEO-клубу, топ-менеджер, підприємець в певному сенсі слова. Скажіть, будь ласка, колеги, почну з вас, але питання для всіх. Де ядро культурне і де культурно-креативні індустрії? Як вони мають між собою співпрацювати? Де тут роль бізнесу? І як, перетворюючи, вибачте, якщо я некоректно, поправте мене всі, коли ми упаковуємо цінності в продукти, всі в сфері культури ненавидять слово «культурний продукт», але вже як є. Ми упаковуємо цінності в продукти, в сервіси, в контенти, да? Чи не втрачаємо ми цілісність? Якщо не втрачаємо, хто за це відповідає? Де місце бізнесу? Як, не втративши цінність, приносити, здобувати додану вартість, пане Максиме? Окей, я розіб'ю свою відповідь на декілька блоків. Перший блок – це буде стосуватися SEO-клубу. І я хочу розповісти про ініціативу, яку ми зараз проводимо в SEO-клубі. Це створення мистецької платформи. Мистецька платформа – це той простір, де ми намагаємося встановити діалог між бізнесом і культурою. В рамках цієї платформи ми проводимо, от тільки почали проводити цілий ряд культурних подій. І, до речі, наша перша подія була похід в Національний музей. Ось, і ознайомленням з виставкою, яка зараз є в Національному музеї, про український авангард, український модернізм. І я з гордістю хочу сказати, що на цю подію зареєструвалася величезна кількість наших членів, що не часто буває, тому що зібрати людей десь там в 5-6 година вечора, так, не так-то просто, так, і була фантастична подія. Ми плануємо цілий ряд інших подій, і я думаю, що це допоможе налагодити цей діалог. Так? Слово «налагодити» воно дуже важливе, тому що не все так добре в стосунках бізнесу і культури. Є позитивні, звичайно, явища в Україні, я на них не буду зупинятися, але вони є поодинокі і вони не є системні. Ось. Чому це так? На це є цілий ряд причин, я буквально назву декілька. Перше, на мою думку, це немає стратегічного розуміння у бізнесу, що може дати культура, а в культурі немає розуміння, що може дати бізнес. А можливо, вона є, так, але воно є, але немає тих шляхів або тих підходів, так, розуміння, як це зробити, щоб воно спрацювало. Так. Ось. І тут я це говорю на підставі спілкування з багатьма людьми бізнесу. Так. От стратегічне розуміння, мені здається, я б не сказав, що воно відсутнє, так, але воно тільки народжується зараз. Ось. І такі от речі, як от мистецька платформа, це один з кроків в напрямку до цього розуміння. Також немає розуміння, де от win-win знайти, так, щоб як і одна, і друга сторона, щоб отримали свої плюси. Часто зводиться до слова спонсорство.
Але це не є спонсорство, так? Це є об'єднання зусиль, стратегічних зусиль бізнесу і культури, яке для нас важливо, для України суперважливо. Ще одна проблема, це вже, якщо говорити про час війни, це трошки зміщення фокусу, так? Тому що зараз, якщо говорити про бізнес, то все-таки дуже багато зусиль бізнесу йде на підтримку, по суті, Збройних сил України, ЗСУ. Так? І це зрозуміло, що культура суперважлива, так? Але оцей сув наголосу він відбувається. Так? Але я переконаний, що зараз ми підходимо до точки, коли з'являється оце відчуття, розуміння, глибоке розуміння, що ми один без одного, маю на увазі бізнес і культура, ми не можемо достойно існувати. Так? І це, по суті, воно є настільки важливо, воно важливо в тому розумінні, що це є, якщо ми хочемо вижити як нація, так, от нам це треба робити. Якщо б ще підтягнути сюди державу трохи, так, і ці три важливих таких блоки – це держава, бізнес і культура, і створити цей конгломерат, так, оцю інтеграцію, щоб вона працювала, це та задача, над якою ми всі зараз працюємо. Я думаю, все це нас так само об'єднує. Дякую щиро. Я точно зараз це питання до своїх колег переадресую. Дякую, пане Максиме. Але хочу вам сказати, що ця колаборація відбувається дуже активно, враховуючи, що я є головою наглядової ради Українського культурного фонду. Ми, і впевнена, що Алім поділиться досвідом Українського інституту, ми активно співпрацюємо з тим, щоб, будучи державною інституцією, працювати разом з бізнесом. Те, що ми породжені громадянським суспільством після Революції Гідності, це зрозуміло, і Український інститут, і Український культурний фонд, і Інститут книги, але ми ще активно співпрацюємо з бізнесом. Я назву тільки ті фонди, з якими культура сьогодні активно працює. Нема нічого персонального, це просто те, що я знаю, щоб підтримати один одного і підтримати, і, можливо, підштовхнути великий український бізнес до співпраці. Український культурний фонд співпрацює з благодійним фондом МХП «Громаді». Ми прямо створили спільне співфінансування проєктів з усієї України. Ми говоримо про співпрацю з Астартою, ми говоримо про співпрацю з фондом «Коло», ми говоримо про співпрацю, означає прямо розробляємо, з Загорій Фаундейшн, і це тільки ті, хто в нашому полі зору, я ще багато кого не назвала. Алім поділиться, напевно, своєю історією. Цей рух назустріч один одному давно йде. Держава все більше усвідомлює необхідність. Власне, в останній редакції, в свіжесенькій редакції стратегії культури 2030, державній стратегії культури, є ті позиції, які говорять про велику увагу до співпраці бізнесу і культури. Індекс мультиплікації в культурно-креативних індустріях 2,5. Більше, ніж в рітейлі, більше, ніж в будівництві, більше, ніж в банківському секторі. І хороші бізнесмени це точно знають. Тому дякую за ініціативу SEO клуба. Алім поділиться своїми враженнями. Мені здається, найкраще, найцікавіше народжується завжди на перетині. І коли є перетин і культури, бізнесу і держави, яке будується в логіці він-він, то тоді ми маємо крутий, конкурентний продукт, який цікавий як і українській аудиторії, так і міжнародній аудиторії. Тому цей процес, я погоджуюсь із вами, що цей процес зараз тільки відшліфовується. Те, що в нас бізнес переходить з логіки спонсорства до логіки меценатства, мені здається, це важливий процес. Бо це не про гроші, і в першу чергу не про гроші. Це, власне, про спільне думання. І от мені здається, це одна з наших сил, коли ми на горизонтальних зв'язках можемо дуже багато
співтворити разом. І оцей процес спільнодумання приносить набагато дієвіші результати. Нам би, очевидно, як Українському інституту, як інституція, яка працює за кордоном і представляє Україну через культуру, через академію, це, очевидно, важлива підтримка. І зараз ми хочемо спробувати запустити кілька ініціатив з підтримки української і популяризації української мови і українських студій за кордоном, залучаючи український бізнес. Бо якщо ми, як громадяни, не будемо підтримувати свою культуру, свою ідентичність, то завтра, на жаль, доведеться користуватись, знову ж таки, великими культурами наших ворогів. Дякую щиро. Я би до цього співдумання додала ще співдію, очевидно. Без сумніву. Інколи культура є тим простором, культурно-креативні індустрії є тим простором, які створюють єдині підприємства в невеликих громадах. Не Києвом і Львовом єдиними. На щастя, живе Україна. І децентралізація, в тому числі, важлива, щоб оці невеликі, без знецінення, невеликі культурні проекти, культурні ініціативи народжувалися на місцях, створювали, селища, утворюючи інституції. Інколи для людей це єдина підтримка. І мені здається, що це дуже важливо. Це дуже класно працює в інших країнах Європи. І в нас воно зараз чим далі, тим більше працює, коли в містечках, навіть в селищах, є оця кооперація і створюється просто така унікальна, цікава річ, яку треба точно показувати іншим нашим громадам. Як приклад. Абсолютно. Марія, питання до вас. Ви і бізнес, і культурно-креативна індустрія як частина бізнесу, і в той же час формування доданої вартості у вас відбувається через експлікацію, розвиток культурних цінностей, формування окремого культурного продукту. Вибачте всіх, хто ненавидить цей термін. Культурного проєкту. Культурного проєкту, культурного контенту, мистецького контенту. Як це співіснування? Культура, бізнес, держава? Так, мені здається, що ми якраз той випадок, коли ми самі стаємо на такому перетині всіх цих шляхів і напрямків, це дуже цікаво. І мені здається, що якраз я можу підтримати думку, що якісний діалог культури і бізнесу, і оце бачення спільної мети, це дуже класно, і це народжує чудові проекти. Я можу сказати, що скільки в нас в рамках ГУНі є як бізнес, частина, випуск продуктів, виробів ГУНя, так є і культурні проекти, де ми там співпрацювали з музеєм Гончара. Зараз ми доволі велику кількість їх готуємо. І з того, що я можу помітити, це те, що там казати про цей діалог, це не так просто, як часто відбувається в житті. Тому що зараз дуже класно, що з'являються такі дуже прогресивні погляди. Але дуже часто культура дивиться вороже на бізнес, а бізнес дивиться вороже на культуру. І про це варто говорити. Чому? Питання до всіх. Чому? Мені здається, це такий стереотип, який треба руйнувати якимись якісними прикладами. Тому що ми там неодноразово стикалися. По-перше, це дуже різні формати людей, що варто зазначити, яким часто важко домовитися між собою. Вони рухаються в рамках різних темпів, різної швидкості проєктів, різних сенсів, різних результатів. Але мені здається, що зараз ми спостерігаємо такий дуже суттєвий сув цих поглядів. І це чудово, тому що це вміння домовитися, вміння побудувати. А домовитися можна як? Маючи спільну мету. Або показавши один одному переваги цієї співпраці. Так. Але от мені здається, ця спільна мета, спільне бачення того, заради чого ми це робимо, чому ми хочемо це зробити, як ми хочемо це зробити. Ось це якраз той фундамент, який дозволяє знайти і вибудувати цей якісний діалог. І це дуже важливо, тому що бізнес починає думати чому, а культура починає думати як. І тут він стається. Дякую. Власне, мені здається, що це стратегічно важливо розуміти, що культура і освіта – це
основа а, стійкого і сильного громадянського суспільства. Це основа критичного мислення для громадян і основа того, що бізнеси будуть мати якісно конкурентно спроможного співробітника в себе, бо це достатньо довгий процес. Тут швидких рішень точно не може бути. Нам довший час розповідали, і це, знову ж таки, я думаю, що Радянський Союз, який випалив цю довіру між різними спільнотами, говорячи, що ви один одному вороги, ви не розумієте, бізнесу тоді взагалі не існувало. І от зараз ми цю довіру, оці місточки довіри налагоджуємо. Тому діалог між, і я це називаю, коли ми цю хімію знаходимо один з одним. А я називаю соціальний клей. Власне, так. Бо це ж про те, що ми цю додану цінність знаходимо і шукаємо. Так? Коли ми не говоримо про це один з одним, очевидно, цього не відбувається. А зараз мені дуже подобається цей процес в країні, коли ми почали про це говорити. І багато чого, звісно, залежить і від мистецької освіти, і від широкої освіти з точки зору культури для різних верств населення, в тому числі для бізнесу. Культурної компетентності є абсолютно такий термін, в тому числі в програмі нової української школи. Пане Максиме, бізнес, культура, ви формуєте мистецьку платформу. Якщо можна про це зараз говорити, якщо вже горизонти пропрацьовані, як ви будете це робити? Як ви будете бізнесменам пояснювати, чому мистецтво важливе? Я розумію, що це провокація і що я на тонкому льоді, але які сенси ви закладаєте? Де, ви про це говорили, де оця він-він стратегія? Де ця учасницька модель? Да? Ми ще, в принципі, не запустилися, але вже виникають пропозиції, ідеї щодо співпраці. І один з таких проєктів був це проєкт з Європейським хабом, там, де відбуваються переговори вступу України в Євросоюз. Європейський хаб знаходиться в Юніт-Сіті, можливо, ви знаєте. І поступила пропозиція якраз в рамках CEO клубу, ми тут спілкуємося всі разом, і дивися, є 1600 квадратних метрів простору, так, в якому працюють українці, в якому працюють іноземці, там проходять багато зарубіжних делегацій, міністри, юристи і так далі, і так далі. Треба показати, треба якимось чином дати душу цьому простору, так? Ось, через мистецтво. І показати, що яке в нас українське мистецтво. І це треба було, там поставлено були достатньо такі терміни, і чітко, ясно було зрозуміло, що є затребуваність, що це зробити необхідно, і ми в дуже короткий час оформили весь цей простір українським мистецтвом, принтами, і десь 70% принтів, і десь порядка 30% оригіналів. Ось. І це спричинило дуже позитивний ефект. Співробітники Європейського хабу стали вже екскурсоводами, тому що як тільки там з'являється якась іноземна делегація, то вони проходять по цьому периметру, там, де розвішені картини, і розповідають по українське мистецтво. Це також спричиняє інтерес інших бізнесів, які знаходяться в Юніт-Сіті. Тобто це відбувається якась своєрідна ланцюгова реакція. Ось. І що ми зрозуміли, що потреба є, і ця потреба, вона буде рости.
І, відповідно, ми зараз активно працюємо над запуском кампанії. Відповідно, наші напрямки будуть це співпраця як і з клієнтами, це B2C, і також з бізнесами B2B. Десь отак от. Дякую щиро. Дуже цікаво. Дуже не хочеться, не знецінюючи, навпаки, аплодуючи вам і вашій ініціативі, дуже хочеться не звалитися виключно в декоративну функцію, працювати ще й зі змістами. Власне, продовжуючи цю ідею, як не зупинитися на експлуатації оцієї зовнішньої, ніхто її не відміняв, декоративної, прикрашальної функції мистецтва і культури? Як не спрощувати, як не звалитися, я не використовую такі зневажливі слова, як шароварщина, але хоча б як не звалитися в девальвацію сенсу і залишитися на якихось високих рівнях. Це дуже складно. Питання для всіх. Як вам в бізнесі, в виробництві не звалитися в спрощення, не перейти на тиражування? Як Аліму, Українському інституту, не впасти в роботу з простими шарами, з простою комунікацією, що всім зрозуміло, як бізнесу не працювати і не здійснювати меценатські інтервенції тільки в ті сфери, які наочні, наявні, привабливі. У нас ще величезний, як айсберг, ця культура глибинна, яка не швидка. Як не втратити за привабливістю сенси і як працювати, як не спотворити, не спростити, не девальвувати смисли? Питання до всіх в ваших сферах. Марія, можливо, з вас почнемо. Так, я можу поділитися персональним досвідом, тому що коли ми починали Гуню з моєю партнеркою Наталією, це починалося як хобі-проект. Тобто в нас бізнес-ідея не стояла як пріоритет. Нашим пріоритетом було розповідати про українську культуру, тому що ми були щиро вражені тим, що ми відкрили для себе, і нам хотілося цим ділитися. І я думаю, те, що допомагає нам крізь роки рухатися по цьому напрямку, це питання, чому ми це робимо. Тому що нам важливо ділитися, важливо комунікувати, нам важливо, що в кожному нашому виробі ці сенси не тільки залишаються, вони збільшуються, тому що з часом ми починаємо все більше і більше можливостей отримувати і комунікувати, що це за вироби, як вони зроблені, що тут намальовано, звідки ми брали це натхнення. І друга частина, яка, мені здається, дуже важлива, якщо ми говоримо про такі проекти на стикі бізнесу і культури, це все ж таки соціальна складова. Її не може не бути. Якщо ти умовно щось береш, ти повинен щось віддавати. І це дуже важливий баланс, який, мені здається, обов'язково повинен бути. Дякую щиро. Я правильно розумію, що мова про якусь соціальну віддачу громаді, інституціям культурним, з якими ви співпрацюєте? Звісно, тобто це окремі соціальні проекти, які ми робимо, ми зараз випустили книжку, а в нас дуже велика кількість виробів, вони мають благодійну складову, де ми відраховуємо кошти, в нас є якась ще окрема освітня історія, яку ми зараз хочемо починати, те, що ми проводимо з нашою командою, зараз ми хочемо ще для нашої аудиторії це розпочинати, тобто це про те, що тобі, мені здається загалом, що сучасний бізнес, він не може існувати виключно як бізнес, він все одно повинен дивитися все ж таки в якусь ще сторону соціальних ініціатив, тому що ми за це несемо відповідальність, і наші дії – це результат того, світу, в якому ми живемо, а бізнес, він має можливості це втілювати, тому це дуже... Дякую вам за слово відповідальність, воно прям, напевно, ключове. Покличте нас всіх на свою стратегічну сесію, бо мене аж починає поговорити про символічність мистецтва, як символ працює комунікатором, в тому числі між культурами. Аліме? Так, абсолютно, це і про відповідальність, і про те, і про цілісність. Бо ви використали термін шароварщина, і ми розуміємо, що це про те, коли один елемент виривається з контексту і просто наліплюється на абсолютно безглуздо, вибачте, я використаю це слово, в
переноситься в інші контексти без розуміння, без, власне, цього поважного ставлення і без цієї належної адаптації. Тому перше – це відповідальність, в тому числі за те, що з чим ти працюєш, з яким елементом культури ти працюєш. Друге – це конкурентність. І зараз ми, працюючи на різних ринках, у різних країнах, бачимо, що українська культура є абсолютно конкурентною культурою. Вона цікава і на Авіньйонському театральному фестивалі, вона цікава і на Каннському кінофестивалі, вона цікава і на літературному фестивалі в Гвадалахарі, в Мексиці, і так далі, так далі, так далі. Бо ми, демонструючи сучасну українську культуру, очевидно, демонструємо цілісність і голос цілого покоління і сучасного покоління. Тому з цим важливо працювати. А знову ж таки, про конкурентність і про глобальні ринки, очевидно, ці глобальні ринки обирають найкраще. І зараз, коли ми бачимо, що і бренди, як Гуня, стають частиною глобального голосу, це, власне, про цю конкурентність. І останнє, щодо кримськотатарської культури, як абсолютно інтегрованої частини української культури. Ми в цьому процесі зараз розуміння один одного маємо сприймати культури своїх корінних народів не як чужі, а як свої інші. І от в цьому процесі своїх інших ми зараз рухаємось. Я є засновником літературного проєкту «Кримський інжир», де ми видаємо сучасну літературу про Крим українською та кримськотатарською мовами. Це, власне, от про цей, я називаю, інтелектуальний діалог і інтелектуальне таке спаринг-партнерство. І посилення один одного. І посилення. І от таке інтелектуальне спаринг-партнерство має точно бути на перетині культури, креативних індустрій, бізнесу та держави. Бо державні політики – це в тому числі про формування, бетонування, фіксацію, точніше, того, що ми сьогодні маємо. Але, знову ж таки, культура – це є не константа, це є процес. Живий організм. Дякую щиро, пане Максиме. Як не девольвувати, як не профанувати культуру, як зберігти? Тут я якраз намагаюся рефлексувати на все, що було сказано, і думаю, де мені краще сфокусуватися, так? В цій розмові. І для мене, коли ми говоримо про девальвацію культури, мені якось на розум приходить щось таке поверхневе, швидке, незначиме. А коли ми говоримо про справжню культуру, так, мені приходить на думку поняття коріння, глибини. І мені здається, тут якраз в цьому і все і знаходиться, весь секрет і знаходиться. Ось. Ви сказали, як нам не перейти до декорацій, так? А декорації, по суті, також мають право на існування, так? Тут нічого з цим не зробиш, так? Ось. І нічого страшного в цьому немає, якщо декорації існують разом з чимось, я б сказав би, менш декоративним, більш глибоким, більш національним. Тут треба просто знаходити ті баланси, так, між одним і другим. Ось. І кожне, як і декорації, і назвемо їх не декорації, вони роблять свою місію і виконують свою функцію, так. І точно нам не треба скочуватися або в одну сторону, або в другу, так. Ось, от ці баланси треба і знаходити, так, а
баланси знаходяться яким чином? Коли ти починаєш вникати в проблему і аналізувати, розуміти, де декорації краще працюють, а де працюють якісь більш глибші сенси, так? От. І таким чином, я думаю, все буде збалансовано. Ось. Ну, по суті, це, можливо, моя трохи сумбурна відповідь на ваше питання, але ну, такі думки прямо з ходу, так. Вдячна щиро всім. Почну і завершу цим. Подяки SEO-клубу за те, що вони стали майданчиком для таких серйозних міркувань. Нам точно не вистачило часу, колеги, бо в списочку питань у нас ще питання про апропріацію культури, про те, що в нас забрали і привласнили, і тепер активно монетизують, що насправді є українською культурою. У нас точно з вами залишилося поза межами обговорення питання про подальші плани. Я сподіваюся, що ми всі готові про це говорити. Дякуючи SEO-клубу, я запрошую всіх до продовження цієї розмови, цитуючи прекрасну колегу, професорку Наталю Старченка, згадаємо київського воєводу 1641 року Адама Киселя, який говорив на Сеймі: ми народ почтивий, не кращий за інших, але й не гірший. От з цим відчуття поваги до самих себе, складності і глибини проблем, які перед нами стоять, ми рухаємося далі. Можливо, сьогодні Україна і є тим лідером Європи в усіх сенсах, і в політичному, і в військовому, і в культурному, які змінять майбутнє.